Відсьогодні для волонтерів змінили правила везення допомоги із-за кордону. Листи тернопільської членкині ОУН-УПА Ярослави Онуферко можуть внести до списку документальної спадщини ЮНЕСКО. Чи впровадять карантин на Тернопільщині через ріст захворюваності на ГРВІ та COVID-19? Дошкільняти збирають пакунки українським військовим до Різдва. Відсьогодні для волонтерів запрацювали нові правила ввезення гуманітарної допомоги із-за кордону. Зміни затвердив Кабінет міністрів 5 вересня цього року. Про це розповіла директорка Департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації Оксана Смолій під час громадського обговорення за участі волонтерів. Серед основних змін – впровадження доступного електронного інструменту обліку гуманітарної допомоги. Перш за все, користувач має зареєструватися в автоматизованій системі за допомогою кваліфікованого електронного підпису, так званого КЕПу. Після цього отримати номер в єдиному реєстрі утримувачів гуманітарної допомоги, внести перелік товарів, які планується завозити, зберегти унікальний код гуманітарної допомоги, подати декларацію з цим же ж кодом на митницю в електронній та паперовій формі, ввести допомогу, розподілити і, звісно, прозвітувати. Оксана Смолій каже, використовувати паперові декларації для ввезення гумдопомоги можна до 1 квітня. Про це йдеться у постанові Кабміну від 20 листопада. Це дасть змогу організаціям, які завозять гуманітарну допомогу, продовжувати свою діяльність за звичним режимом, тобто тим самим паперовим декларуванням. Про автоматизовану систему розповіла начальниця відділу Департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації Уляна Ярощук. Перш за все, в автоматизованій системі потрібно зареєструватися як отримувач гуманітарної допомоги. Тому що якщо не будете зареєстровані і поїдете на перетин митного кордону, вас не пропустять. В автоматизованій системі також підтягується декларація по новій формі. Тобто всі ваші автомобілі, якщо є на даний момент на митному кордоні, вас митниця не пропустить, оскільки вони хочуть вже нову декларацію по новому зразку. Можна як автоматизовано запустити її в систему, так і паперово. Якщо немає в автоматизованій системі, водій може цю декларацію заповнити на місці при перетині кордону. Але тут обов'язково має бути вказаний номер єдиного реєстру. Тобто ви спочатку мусите зареєструвати організацію, якщо вона не зареєстрована, в єдиному реєстрі, в автоматизованій системі. При тому, як ви будете заходити під своїм електронним цифровим ключом в систему, ваші дані автоматично підтягуються. Для того, щоб зареєструватися, це раптом 5 хвилин. Там все виконати по пунктах, там нема нічого складного. Волонтерка Наталія Кіндрацька розповідає, за новими правилами, аби перевезти гумдопомогу через кордон, треба вказувати її отримувача. За її словами, це може ускладнити отримання допомоги. Ускладнить здебільшого навіть, можливо, не для нас. Ускладнить для людей, бо тому що, я кажу, буде привозитися суто товар під людину, під лікарню, під військову частину. Якщо виникли якісь потреби нагальні, зараз в мене є там 3 медичні ліжка, які я зараз віддаю, я довго шукала, кому їх віддати, зараз віддаю Чортківська районна лікарня. Скажімо, зараз я вже це, якби привезли ці ліжка зараз, я б вже це не змогла зробити. Волонтер Володимир Мосейко розповів, що думає про нововведення. З одної сторони, ця постанова дуже потрібна, тому що є такі волонтери, які зловживають волонтерським рухом, перевозять на свої магазини, перевозять волонтерську допомогу під свої хаби. З другої сторони, ця постанова потрібна до опрацювання, тому що є дуже багато нюансів, і воно додає трошки більше проблем оформлені. Листи, написані на березовій корі членкині ОУН-УПА Ярослави Онуферко, які вона писала в мордовських таборах, планують внести до списку документальної спадщини ЮНЕСКО. Ці листи зберігають у фондах Тернопільського обласного краєзнавчого музею, розповіла завідувачка сектору нової і новітньої історії Любов Катеринюк. Жінка розповідає, листи у 90-х роках минулого століття передала в музей сама зв'язкова.
Вона просто брала кусочки кори, вона її там, ну як вона її робила, як вона її витончувала, отак до такого стану доводила. Ну це вже, на жаль, ми неї так детально не розпитували про то. Бо ми, по правді сказати, не знали, що така велика цінність, що сьогодні, от через 30 і більше років, от вони викликали таке зацікавлення і йдуть до каталогу ЮНЕСКО. Ті люди, які перебували в таборах, користувалися цією берестою. Вони, тому що це пов'язано було з тим, що паперу не вистачало. Все-таки писати не було на чому, а хотілося постійно тримати зв'язки з родиною, з рідним краєм. І от люди додумувалися до такого, але це не кожен може зробити такий лист, таку листівочку, чи навпаки на ній писати. Одна з листівок у діючій експозиції музею. Ще три зберігають у фондах, каже Любов Катеринюк. Таких речей, як називали їх в історичній літературі, берестяні грамоти, їх збереглося дуже мало. От, і якщо взяти період Київської Русі, це вже скільки часу пройшло. А тут от 20 століття і от такі от унікальні речі робили наші люди, перебуваючи в тяжких умовах, неймовірно нестерпних умовах табірного життя, але вони не втрачали інтересу до прекрасного. Спільну заявку до ЮНЕСКО від інституцій пам'яті подали Естонія, Латвія, Литва, Польща та Україна, розповіла експертка робочої групи зі збереження культурної спадщини України при Європейській комісії Мілена Чорна. Те, що ми подали, це не значить, що воно вже внесено. Тобто це буде дуже тривала процедура, на якій будуть розглядати абсолютно все до найменших подробиць. І головне в цьому, головне випробування – це подолати протистояння Російської Федерації. Тому що ми майже впевнені, всі країни, які були присутні при оформленні цієї заявки, ми впевнені, що Росія буде оскаржувати це подання. Росія буде оскаржувати, і нам уже зараз треба готуватися до контраргументів, до того, чому це надзвичайно важливо, в принципі, для світу, знати про таку спадщину. Ми на 99% впевнені, що ми пройдемо технічний відбір, тому що дивилися експерти з власне Парижу ЮНЕСКО і сказали, що фактично бездоганно, дуже гарно зроблена заявка. З технічного боку не буде перешкод, але тоді, коли вже вийде на обговорення і коли Росія зможе оскаржувати, це займе рік-півтора. Але офіційно має бути розглянута ця заявка навесні 2025 року. Зазначу, на сайті Міністерства культури йдеться про те, що до цього списку планують включити 148 документів 1940-1965 років з 31 інституції пам'яті. Це матеріали, створені політв'язнями та депортованими, йдеться у дописі. Від початку жовтня на Тернопільщині на ГРВІ та COVID-19 захворіли 35 195 осіб, з них 1309 дітей. Про це під час брифінгу повідомила директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, за цей тиждень госпіталізували 88 осіб, з них 18 дітей. Ми бачимо, що такої великої кількості пацієнтів, які поступають в стаціонари, немає. Але хочу відзначити, що діти поступають і 88 – це та категорія людей, це 65+. І люди, які пізно звернулися за медичною допомогою. Головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук розповіла про захворюваність ГРВІ та COVID-19. Від початку епідспостереження захворіло було 4062 випадки за 47-й, який закінчився попередній тиждень. Є 5682 випадки. Якщо брати по захворюваності діток наших в області, то показники захворюваності дещо знижуються на протязі останніх двох тижнів і тримаються на стабільних показниках. Так, захворіло дітей до 18 років на 41-му тижні, коли ми почали спостереження, 2735, на 47-му останньому тижні 3185. Також Оксана Чайчук розповіла, чи впровадять карантин на Тернопільщині. На сьогодні такі карантинні заходи не є необхідними, вони можуть бути введені локально на тих територіях, де є високий рівень захворюваності. У регіональному фтизіопульмонологічному центрі знаходяться 18 хворих на COVID-19. Четверо із них знаходяться на кисневій підтримці, каже експертка з інфекційних захворювань обласного департаменту охорони здоров'я Олена Герасименко. Вона розповіла про симптоми штаму COVID-19, що циркулюють в області. Ми знаємо, що COVID
нас вид омікрон, він має 14 підвидів, і на нашій території зафіксований тільки еріс, який протікає з такими клінічними ознаками. Це загальна слабість, нежить, задишка, температура, головна біль. Експрес-лабораторію з тестування на ВІЛ та вірусні гепатити розгорнули в холі одного з тернопільських торгових центрів. На тестування прийшов Ігор Мудрик. Хлопець каже, такий тест робить вперше. Часто треба проходити, тому що заразу можна будь-коли підхопити. І, це обов'язкова міра, я рахую так. Раніше я навіть не цікавився тою темою, але думаю, це дуже важливо для свого здоров'я. Збір крові робить лаборантка Ольга Чапльовська. Каже, на результат тесту потрібно чекати 15 хвилин. Тест проводиться, забір крові з пальчика ланцетом. Ми прополюємо, набираємо достатню кількість крові, розкапуємо тест касету в луночки. Для кожної інфекції використовується своя окрема луночка. Швидкий тест на ВІЛ та вірусні гепатити під час акції зробила 21 людина. Усі результати негативні, розповіла завідувачка відділення профілактики та лікування ВІЛ-інфекції СНІДу Тернопільського обласного медичного центру соціально-небезпечних захворювань Софія Заєць. За її словами, від початку цього року в області виявили 87 ВІЛ-інфікованих людей. В нашій області таких людей є близько 1000 людей. З них приймають лікування, це є 736 людей. Є люди, які внутрішньо переміщені, які звернулися до нас з інших областей і отримують у нас лікування, теж це зовсім без проблем. На обліку в нас є 27 дітей, з них 13 вже є з діагнозом ВІЛ-інфекція, і решта дітей знаходяться на обліку, на монітору. Це діти, які народилися від ВІЛ-інфікованих матерів. Вони народжуються здорові, якщо мама лікувалася, але в нас на обліку вони спостерігаються на моніторі півтора року. Тенденція до росту є, незважаючи на те, що кількість обстежень падає з кожним роком, зменшується, кількість виявлених пацієнтів збільшується. На вірусні гепатити, зрештою, якщо маю статистику тільки тих людей, які у мене на обліку, тобто ВІЛ-інфіковані, на сьогоднішній день у мене 130 людей. Це люди, які мають підтверджений скринінг на гепатит С. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. У 17-му дитсадку Тернополя діти збирають пакунки захисникам до Різдва. Юлія Салагорник – донька військовослужбовця. Ляля, тата, роблю ангелика. Я клеїла бантик, волосечко, крила. З любов'ю зробили. Долучилася до акції Мілана Заболотна. Ми дякуємо нашим захисникам і даруємо їм сердечки. Що поклав у подарунковий бокс, розповів Марк Івасюк. Печиво, стрічка, носки, шапка. На запитання, що бажає військовим, Санта Фаріон відповідає. Щоб він був живий і здоровий. Щоб Україна перемогла. Подарунки передадуть волонтерам, які завезуть їх для бійців Сталевої сотні, розповіла директорка дитячого садка Наталія Ясиновська. Всього готують 30 пакунків. Речі для військових закупили за гроші батьків та педагогів дитсадка. Діти пакують солодощі, рукавички, в каву, чай, таблетки, медикаменти, власне, якісь засоби особистої гігієни. Це речі, які, в принципі, не є речі першої необхідності, але нам хотілося, щоб військові відчули нашу любов та турботу. Анастасія Кисіль, Максим Сказків, Суспільне новини, Тернопіль.
дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.